Існує дорога державного значення, це є Р-15, може не державна, може якось інше, по-іншому вона називається. І в неї є дві сторони. Одна сторона – це Волинська область, друга сторона – це Львівська область. Так от, їду я зі сторони Волині. Хочу показати, що робиться зі сторони Волині. Маємо, ремонтується ділянка від Нововолинська до кінця Волинської області. Це є межа Львівської області. Це є село Лішня, зразу після міста Нововолинськ в сторону міста Червоноград. Подивіться, яка техніка, скільки техніки і який, можливо, вам видно, слой асфальту. Це є два слої асфальту, які робляться від з'їзди по сторонам, де зупинки громадського транспорту, де є прилеглі вулиці і так далі. Питання в чому? Що чомусь існує у нас Україна, а в ній, можливо, як кожна область, це є окрема держава. І в цієї окремої держави є обласні керівники, як можна сказати, як і президенти цієї держави. Тільки чомусь ми бачимо, ось дивіться, другий слой вже стелять, да? Це ми бачимо Волинську область, тут президент, який дбає про свій округ, дбає про свою державу і ремонтують. І дорога Р-15 ремонтується по Волинській області повністю. Повністю проводиться капітальний ремонт дороги, по якій ми зараз їдемо, і просто, розумієте, отримується задоволення, тому що не віриться, що у нас є отакі дороги. Але оце щастя тільки для мешканців Волині, тому що вже починаючи з Львівської області, ми отримуємо паперому і, можна так назвати, поточний ремонт дороги. Поточний. Не капітальний, а поточний. І ремонтується вона, та дорога Р-15 зі сторони Львівської області, ремонтується вона тільки на ділянках самих гірших, де є ями. Інші ділянки навіть не рухають, навіть не чіпають. Зараз я вам покажу ті ремонтні роботи. Тепер зверніть увагу на ремонт дороги. Ось це у нас є один слой асфальту, підсипаний щебенем, і проводить цей ремонт паперома. Я не думаю, що це є капітальне будівництво, це, скоріш за все, є поточний ремонт, так як вони його зараз називають. На перший погляд, воно є непогано. На перший погляд. А от тут перепади вже. Бачите, ні одної фішки, нічого немає. О, дивіться, як стоїть по центру дороги. Каже, стань в сторону. То в нього криша є, в нього начальник. От. Показує їхати. Що? По тій стороні, по зустрічі тільки, по правій ні. Добре, дякую. Ось ми маємо слой асфальту, ви бачите, підсипано щебенем по краях. Оце будівництво, а і закладають трошки асфальту. Оце ми маємо сторона Львівської області. Оце ми маємо всі ремонтні роботи, які проводять у нас. Ми їдемо по новозбудованому асфальту, по якому вже трясе. Вже трясе, розумієте? Це ми маємо ремонт дороги.
по якому вже трясе. Ну і от такими кусочками вони латають. От ми вже закінчується оцей кусочок. Все, ми вже вернулися в старі роки, як кажуть. Оце ми маємо лице. Бачите? Оце кусок дороги, який Р-15, це лице Львівської області. Колії латають кусочками, маленькими кусочками. Жодних, отут було відремонтовано минулого року, вже розлазяться, вже видно ями на дорозі. Це минулого року робилися кусочок дороги. Що маємо? Рік не простояв асфальт, на якому вже є ями. Вже. Що я можу вам сказати? Ой, от, бачите, оце Р-15 у Львівській області. У Волинській ви бачили. З самого Ковеля до Нововолинська великий відрізок дороги відремонтований. А це є Львівська область, ще раз наголошую. І зараз ми якраз будемо, дивіться, бачите, це є Львівська область. Зараз ми будемо доїжджати до тої ділянки, де відремонтували минулого року також ПП-Рома, яка простояла там щось кілька місяців і поробилися величезні колії. А ні, я забув, от проводять ще капітальний ремонт дороги і теж ПП-Рома, от бачите, оце Львівська область, проводить ремонт дороги Р-15. Волинь ремонтує. Ось дорога, бачите? Оце є ділянка, яку минулого року ремонтували. По краю цієї дороги видно вже колію. Видно вже такі, як би сказати, провалини в асфальті. Видно вже провалини. Що ми маємо? Ми маємо відремонтовану дорогу, через рік часу вона вже перетворюється не на дорогу. Вона вже перетворюється на... Ой, ладно, я промовчу. Зараз ми якраз доїдемо до тої ділянки, яку ремонтували минулого року. Ось цей асфальт, який ПП-Рома ремонтувала минулого року, поточним ремонтом, не капітальним. Тому що капітальний ремонт я можу назвати, що ремонтується виключно на Волині. У нас не Волинь, у нас Львівщина. Ось бачите, оце є ремонт дороги на пару місяців. Ось куди закопуються гроші, просто висирають їх на ці дороги, висирають для того, щоб... я не буду казати, що на них заробляють, на них, мабуть, не заробляють, просто в убиток працюють. Тому що ремонт доріг – це убиточна справа. І от чомусь Львівська область займається такою, вибачте, херньою, витрачає мільйони коштів на латання доріг, а Волинь, як інша держава, Волинь ремонтує капітальний ремонт дороги. Волинь, вибачте, на 2 голови вище за Львівщину. Хоча Львівщина набагато багатша. Так що ганьба нашому голові ОДА. Ви могли робити краще. Но хвалити вас постійно нема смислу за те, що... нема за що. Наразі я не бачу, за що я можу вас хвалити. Тому що дороги – це лице. Це лице. І хочу згадати про дорогу Червоноград-Рава-Руська. 5 років відбувся тендер. Поляки дають гроші. Поляки збудували завод. Поляки роблять все для того, щоб нам відремонтувати дорогу. Де ви? Чому ви блокуєте? Влада, я не тільки до вас обласного, я для українського. Чому ви блокуєте те, що вам дарують? Вибачайте. Тепер ви бачите різницю між президентами окремих держав в одній державі. Да? Чим відрізняються голови обласних адміністрацій, які дбають про свою область, і чим відрізняються голови адміністрації, які тільки показують видимість роботи, а насправді ми бачимо тільки кругом ПП-Рому. ПП-Рому, яка проводить латання, яка проводить тільки такі ремонтні роботи, за які гарантії не потрібно давати або давати там на місяць часу. Все.
Оце супер, це класно, це вгрохав, всрав бабки, гроші, платників податків, закопав їх, і через місяць ти вже чистий пушистий, тобі ніхто нічого за це не зробить, тому що гарантії немає. Немає гарантії на таку дорогу. Ну, може, місяць. Ой, люденьки добрі. Одна держава, але різні керівники.